Канікули для школярів столиці розпочнуться 21 жовтня. За добу в Києві майже 200 нових хворих на ковід. В Дніпровському районі близько 2000 учасників АТО і 35 загиблих. Стіну пам'яті та кам'яний хрест відкрили в Дарницькому районі. Так вшанували земляків, які полегли, захищаючи Україну. Мешканці одного з під'їздів цієї багатоповерхівки на своїх кухнях постійно відчувають запахи кулінарних вподобань від своїх сусідів. Що робити, коли у вас в квартирі всі аромати кухні від сусідів? Поради експертів у рубриці «Київ на твоєму боці». Пробували, одну взяли, попробували, подошла, не подошла. Ну, так от ми і вибрали для себе. Чому не варто купувати одну зубну пасту для всієї сім'ї? Про тонкощі вибору в матеріалі колег програми «Якісне життя». 21 за київським часом, 12 жовтня, понеділок, на календарях і за вікнами новий робочий тиждень. Доброго здоров'я, пані і панове, це програма «Київ Ньюз Рум» з головної студії новин на Подолі. На всяк випадок, «Київ.Медіа» – це наш інформаційний портал, там завжди актуальна інформація, долучайтеся. А в прямому ефірі для вас знову працюють Олена Вознесенська та Василь Климчук. Так, вітаю, дякуємо усім, хто приєднався до нашого ефіру. Також ми чекаємо на Катерину Годунову зі спортивними новинами, а й з прогнозом погоди. Нашу професійну синоптикиню Наталю Птуху. Ну, розпочинаємо з теми коронавірусу. Інформація щодо нашої столиці, вона змінила колір зони. У помаранчевій зоні від сьогодні столиця через збільшення заражень і ушпиталених минулого тижня. Утім, поки що, після вихідних маємо зменшену кількість нових інфікувань – 196. Шестеро містян, на жаль, померли від ускладнень, 91 одужав. Серед хворих майже 20 дітей і п'ятеро медиків. Найбільше випадків за добу виявили в Оболонському, Дніпровському і Дарницькому районах. Загальна кількість інфікувань від початку епідемії наближається до 28 тисяч. Ми і надалі працюємо над збільшенням ліжок в медзакладах для лікування хворих на COVID-19 і над забезпеченням лікарень і медиків усім необхідним. Хочу повідомити, що днями місто додатково виділило з резервного фонду столиці майже 30 мільйонів гривень. Ці кошти на закупівлю комунальними медзакладами засобів індивідуального захисту. Від сьогодні в Україні діє нове епідемічне зонування, тож у столиці впроваджено додаткові обмеження. Стосуються вони роботи гостелів та турбаз, розважальних закладів, ресторанів, спортзалів, фітнес-центрів та закладів культури. Заборонені планові госпіталізації у лікарнях і, крім того, до червоної зони цього разу потрапили місто Суми та Канів. І в Україні за минулу добу 4420 нових інфікованих. Померло, на жаль, 43 пацієнтів. Харківщина, Сумщина, Хмельниччина, Одещина і Київ нині лідирують за кількістю заражень. Кількість померлих від коронавірусу перевищила 5 тисяч. Вилікувалося 115 тисяч людей. Останнім часом суттєво збільшилась кількість пневмоній. Про це зазначив під час брифінгу очільник Міністерства охорони здоров'я. За минулий тиждень в нас цілком по країні за весь тиждень, з понеділка по неділю, було здійснено 202 998 тестувань методом ПЛР. Ще раз підкреслюю, що мова йде про виключно методом ПЛР. 202 998. До цього найбільша кількість тестувань, яку ми робили, була два тижні тому 188 349 тестувань за тиждень. В нас суттєво збільшилась кількість людей з пневмоніями, тобто тим, які, в яких діагностована відповідна пневмонія. За минулий тиждень це 22 400 осіб.
Канікули для школярів столиці розпочнуться таки 21 жовтня і триватимуть до 28-го. Про це повідомив заступник голови КМДА Валентин Мондріївський в ефірі програми «Київньюзрум». У помаранчевій зоні закривати навчальні заклади не будуть. І до осіннього відпочинку, і після нього школи та дитсадки мають працювати у звичному режимі, повідомив Мондріївський. Однак ситуація із дошкільними закладами може змінитися в разі збільшення кількості нових хворих у столиці. Садочки можуть закрити тільки, якщо буде червона зона, не дай Боже, але я сподіваюся, що ми, знову ж таки, наголошуємо, ми робимо все для того, щоб не потрапити в червону зону і навпаки вийти з помаранчевої в жовту і справитися взагалі з цим вірусом. Смартфон і гроші – найбільші розсадники вірусів, адже на склі і нержавіючій сталі інфекція, в тому числі і коронавірусу, живе, увага, 28 днів. Такі висновки зробили аналітики Центрального уряду Австралії. Нагрівання цих поверхонь зменшує тривалість життя вірусів, але повністю їх не вбиває. Нагадаю, раніше вважалося, що вірус SARS-CoV-2 може жити до 3 днів на склі і банкнотах і до 6 днів на поверхнях із нержавіючої сталі і пластику. Оці от новітні відкриття, плюс розуміння стратегії розвитку проблеми, якраз зараз ми обговоримо в нашій студії з стратегом, з інфекціоністом, з консультантом з управління змінами Вадим Арістов, я сподіваюся, є з нами на зв'язку. Пане Вадиме, добрий вечір. Так, добрий вечір, вітаю. Да, дякую, ми вас чуємо, але не бачимо поки що, але будемо вважати, що все нормально. Ми з вами ще, здається, в квітні, отут в прямому ефірі. О, вже я вас бачу, слава Богу. На початку епідемії говорили, що от якраз ковід живе там в ліфтах, клавіатурах, стільцях. Треба мити руки, обробляти санітайзером, там всі поверхні. Зараз знань, в принципі, про коронавірус більше. Ми вже чуємо, там і вакцина десь на підході одна і інша і так далі. Але тоді мова йшла про те, що було там в Україні 200+, 300+, зараз тисячі. Що повинно було б в нас зараз змінитися? Чи ті ж самі рекомендації, поради, вони, в принципі, чинні? Ну, ті самі поради чинні, однак потрібно розуміти, що санітайзери і все, що стосується контактного шляху передачі, це просто найдешевші способи впливати на вірус, однак не найефективніше. Це найменше відсоток інфікувань відбувається саме контактним шляхом. Тому потрібно основний акцент робити на респіратори, причому респіратори без клапану, тому що клапан він не фільтрує повітря назовні, і відповідно ми насичуємо, по-перше, повітря аерозолем, по-друге, ми можемо виділяти краплі, які долетять до іншої людини і інфікують. Тому важливіше купити собі респіратор без клапану. Ну і наступне – це те, що я сказав про аерозолі. Весь час і ВООЗ, і всі інші міжнародні агенції з контролю інфекцій, вони казали, що немає аерозольного компоненту, однак все ж таки багато вчених стверджують, що він повітряний шлях, тобто завдяки аерозолю, є суттєвим для цієї інфекції. І тому провітрювання, постановка різних інженерних систем, які забезпечують притік повітря, забезпечують фільтрацію безперервно скрізь фільтри щільні або ультрафіолетову обробку повітря. Пане Вадиме, все це працює тоді, коли ті, хто повинен це виконувати, ми з вами є свідомими, що це працює. От на вашу думку, з точки зору навіть стратегічного розвитку проблематики, чи треба посилювати карантин? Причому, чи, приміром, сказати так, що правоохоронці карали за недотримання маскових режимів, але карали, щоб були запроваджені штрафи на кшталт італійських. На вулиці Рима ви пройдіть без маски, вас поліціянт одразу, карабінер запитає, чи у вас є маска, він скаже, є, один ті 400 євро. Скаже, в мене немає маски, нате вам маску, але з вас 400 євро. От це могло би в нас якось змінити ситуацію чи ні? Безумовно, штрафи – це найпростіший спосіб підштовхування до правильної поведінки.
Однак, ну, крім штрафів, потрібно все ж таки пам'ятати про, ну, взагалі цю технологію надж, тобто підштовхування. Її потрібно робити через багато різних правильних плакатів, які підштовхують людей в громадських місцях мити руки, розуміючи, навіщо вони це роблять, і роблячи цей свідомий вибір. І, ну, звичайно, важливо, від кого це посилання йде. Якщо воно йде від людей в костюмах, ну, я маю на увазі не нас з вами, а чиновників, то це менше довіра до цього, ніж якщо воно було б від людей в білих халатах. Ви погоджуєтесь з розрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я про 9 тисяч на добу незабаром в Україні? Ну, це, ну, такі навіть такі середні цифри, тому що, ну, скоро буде і більше. Тому що в нас немає запобіжників, поки ми не змінимо поведінку мас людей, поки не будуть які, або навпаки, не будуть суворі дії уряду. Ну, в нас немає інших запобіжників, щоб зупинити розгін. А жертви в співвідношенні процентовому теж зростуть, на вашу думку? Жертви зростуть через перенавантаження в системи охорони здоров'я. Так, тому що ця інфекція може бути 0,5% летальність, однак коли йде перенавантаження, це може бути і 9, і 15%. А оці от військово-польові госпіталі, додаткові площі, палац спорту, вони не вирішать ситуацію? Ну, це саме і будуть ті місця, в яких буде збільшена летальність, на жаль. Тому що ну, уряд не може не надавати допомогу. Однак, якщо б вона надавалася дуже повільно в інфекційних реанімаціях, де призначено все, і розташування, і пости медсестринські цілодобові, і персонал, там можна було б досягти ось там ці теоретичної межі 0,5%. А якщо це буде в безліч різних ліжок і некваліфікований персонал, перевтомлений, ну, звичайно, там буде вже, ну, все складніше. Дякую, пане Вадиме. Якраз Вадим Арістов, стратег-інфекціоніст, консультант з управлінням змінами в нашому ефірі з такою невтішною картиною, але стратегічним баченням. Так, і ми продовжуємо тему. Через збільшення кількості хворих у Києві, Одесі та Маріуполі розпочнуть підготовку до розгортання великих інфекційних госпіталів. Їх запустять, якщо будуть перевантажені медичні заклади першої та другої хвилі. Облаштовувати шпиталі будуть у великих приміщеннях. У Києві це, зокрема, може бути палац спорту. Про це у Фейсбуці після наради у президента написав голова парламентського комітету із питання здоров'я нації Михайло Радуцький. До роботи в інфекційних відділеннях залучатимуть інтернів та студентів старших курсів медичних вищих навчальних закладів. Якраз Петро Порошенко вже не в лікарні. П'ятого президента України, який захворів на COVID-19, виписали з медзакладу, і ця інформація є на його сторінці у Фейсбук. Дослівно, от там цитата, я повідомляємо, що сьогодні Петра Порошенка виписали з лікарні, оскільки його стан здоров'я покращився. Нагадаємо, 7 жовтня Марина Порошенко повідомила, що стан чоловіка погіршився через загустілу кров, яку лікарі навіть не могли взяти на аналіз. З того часу інформації про перебіг хвороби у Петра Порошенка не було. 55-річний п'ятий президент має цукровий діабет, тому належить до групи ризику за COVID-19. Подолав коронавірус та повертається до активної передвиборчої кампанії. Це про президента США Дональда Трампа. В інтерв'ю телеканалу Fox News американський лідер розповів, тести показали, що він може повернутися до роботи без ризику для оточення. Цитую, «Схоже, що у мене імунітет. Я не знаю, можливо, це надовго, можливо, ні. Може, це буде на все життя. Ніхто насправді не знає, але імунітет у мене є». Нагадаю, напередодні Дональд Трамп отримав дозвіл від свого лікаря повернутися до активного графіку роботи, оскільки більше не несе ризиків передати коронавірус іншим людям. Подивимося, чи ризикне пан Байден вийти з дебатами, оскільки 15 числа запланована якраз розмова про зовнішньополітичні рухи Сполучених Штатів Америки. Байден сказав, що не вийду, поки довідку не покажете. Будемо слідкувати. Портрети 35 захисників України, які загинули в боях на Сході, увіковічили на стіні пам'яті воїнам АТО.
Її створили на території Успенської церкви, що на Дарницькому бульварі 11А. Усі вони свого часу стали до лав української армії і поклали життя за країну. Також поруч зі стіною встановили пам'ятний хрест. Це якраз ті люди, які проживали, які загинули в 35 в Дніпровському районі. Вона перша така стіна пам'яті на рівні району. Ви знаєте, що у нас є стіна пам'яті на біля на Михайлівській площі, але там всі загиблі. Ми встановили в адміністрації інтерактивну дошку загиблих учасників АТО всього Києва. Але ми розуміємо, що не всі люди, власне, їдуть до адміністрації, а тут все-таки люди бувають частіше. І якщо в Дніпровському районі близько 2000 учасників АТО і 35 загиблих. Це, власне, стіна пам'яті для загиблих. До відкриття стіни пам'яті долучилися родичі і побратими полеглих воїнів, зокрема й оборонці Донецького аеропорту. Біля пам'ятки відслужили панахіду. Богослужіння провів митрополит Епіфаній. І хоча з часу загибелі хлопців пройшло вже багато років, родичі не стримували сліз. Мар'їнка, Красногорівка, тобто всі ці, і 9-го, 9 ранку, вони поїхали облаштовувати опорний пункт, і в 4-х подривалися на мені хлопці, правда, побратимі, троє зразу, а Андрійка ще тяжко у стані, помер в госпіталі в Красногорі. Сину було 22 роки. Гроші до свята, до Дня захисника України, який відзначають 14 жовтня, місто виплатить матеріальну допомогу окремим категоріям киян. Відтак її отримують понад 29 тисяч людей. Це ветерани АТО та операції об'єднаних сил, волонтери та родини героїв Небесної Сотні. Допомогу обіцяють її внутрішньо переміщеним особам, які перебувають на обліку та проживають в столиці. Розмір таких виплат від 800 до 1500 гривень. Вшанував пам'ять жертв Голодомору президент Польщі Анджей Дуда. Під час свого триденного візиту до України пан Дуда разом із заступником голови Київської міської держадміністрації Олександром Гарченком поклали квіти до скульптури дівчинки «Гірка пам'ять дитинства». За словами пана Гарченка, нашу країну об'єднує спільна історія і трагедія, через яку нам довелось пройти. В рамках візиту президента, безумовно, він відвідує самі знакові об'єкти, які знаходяться в нашій столиці. Ну, от вчора він перший візит, як тільки вийшов з трапу літака, відвідав місце Биківнянської трагедії, де ми знаємо не лише українці, а й велика частина поляків закінчили своє життя. А сьогодні президент Республіки Польща відвідав меморіал жертвам Голодомору, тому що Республіка Польща і Україна мають спільну історію і складну, і достойну. А тим часом у столиці саме в ці хвилини розпочинається асфальтування вулиці Бальзака. І з нами на зв'язку мій колега Богдан Бур'яненко. Богдане, добрий вечір. Ну, розповідай, які обсяги заплановані, які подробиці маєш. Вітаю, колеги. Дійсно, сьогодні на Троєщині ніч великого ремонту. Верхнє шаропокриття стелитимуть на вулицю Нереди Бальзака від перехрестя з вулицею Драйзера до пішохідного мосту над швидкісним трамваєм поблизу вулиці Каштанової. Нині тривають підготовчі роботи. Перші машини з асфальтом вже очікують тут буквально за хвилин 5-10. До того часу триває підготовча робота. Використають тут модифікований тип асфальтобетону Б20, так званий. Він міцніший і стійкіший до пошкоджень, ніж звичайний асфальт. Загалом на цій ділянці мають встановити 12 тисяч квадратних метрів нового покриття. Втім, за одну ніч дорожники не впораються, розіб'ються частину на кілька. Так, цієї ночі мають встановити 5 тисяч квадратних метрів покриття. Інше покриття тут нове з'явиться впродовж найближчих вихідних. Дорожній експерт, запитання, на скількох об'єктах зараз у Києві тривають роботи, ну, враховуючи теплий жовтень?
Взагалі, завдяки теплій зимі вдалося зекономити кошти на утримання доріг у зимовий час. І ці кошти направили на ремонти доріг. Так, з початку року відремонтовано так званим середнім ремонтом 86 об'єктів. І це не лише дороги, але це і мости. На завершальних стадіях ремонти вулиці Якуба Коласа, проспекту Лобановського, вулиці Бойчука. Значну частину робіт вже виконали на вулиці Академіка Білецького. Там в рамках середнього ремонту облаштували пішохідний перехід підвищений, облаштували антикишені, волосмугу і офіційні паркомісця. Окрім заміни дорожнього одягу, ремонтують і мости. Так, середніми ремонтами оновлюють 14 споруд цього року. 11 вже відремонтували, ще 3 в роботі. Це, зокрема, повітрофлотський шляхопровід, шляхопровід біля ринку «Юність» на вулиці Братиславській, а також міст пішохідний на Боровському проспекті поблизу птахофабрики Київської. Загалом роботи нині тривають на близько 40 об'єктах. Богдане, ну ти, власне, я думаю, що всі водії, і я теж водій, ми побачили, що Київ практично відмовився від ямкового ремонту. Тобто знімають верхній шар, відновлюють дороги фундаментально. Тобто практика останніх років показала, що так набагато краще, хоча й дорожче, і довше. Як ти вважаєш? Насправді така практика у багатьох країнах Європи застосовується, коли знімають верхній шар покриття. Це такий експрес-ремонт. Дійсно, він не потребує багато часу і насправді не потребує таких значних коштів. Однак, завдяки таким середнім ремонтам, як тут зараз розпочинається на вулиці Онорене Бальзака, вдається відтермінувати масштабний капітальний ремонт. І тим же самим можна значно покращити саме стан покриття і проїзд по цій вулиці для всіх автомобілістів. Наразі мене все, колеги, вам слово. Дякуємо, Богдане. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш дорожній експерт Богдан Бур'яненко. Розповів про стан доріг, власне, що будується, що відновлюється у столиці. Ну, а ми рухаємося далі. Да, от одна стратегічна новина, насправді, і для киян, і для тих, хто мешкає в передмісті. На полігоні номер 5 у Підгірцях розпочнуть рекультивацію і підготовку сміттєзвалища до закриття. Відповідне розпорядження вже підписав мер Віталій Кличко. За словами мера, проєкт рекультивації першої карти вже пройшов державну експертизу. Сьогодні закуповують необхідне обладнання. Паралельно місто працює над створенням альтернативи цьому полігону. Вже розробили і план управління відходами, що передбачає будівництво переробних підприємств. Полігон номер 5 – це найбільше сміттєзвалище в Україні. За рік на нього звозить понад 450 тисяч тонн відходів. І працює ця ділянка, увага, вже 34 роки. Ми проваджуємо на полігоні нові технології, аби мінімізувати його негативний вплив на екологію. Нагадаю, кілька років тому ми встановили, я інформував киян, ми встановили сучасну станцію очищення фільтрату, що здатна сьогодні очищати 750 кубометрів фільтрату на добу. Ну і щодо прийдешніх виборів, кандидати вирішили цьогоріч підкорювати виборців не гречкою, а помилками у своїй рекламі. Інтернет рясніє від геніальних ляпів піарників. Добірку вже зібрали наші журналісти. Дивіться. Відкриває нашу добірку головний мем минулої п'ятниці. Всі новинні пабліки та соцмережі висміяли одну із політичних реклам. А все завдяки Безхатьку, який відпочивав із ковдрою та подушкою на зупинці громадського транспорту. А над ним майорів агітаційний плакат кандидата в депутати з надписом «Я тут живу». А от один із кандидатів так хоче вразити виборців, що навіть на під'їздах розклеїв номер свого мобільного. Мовляв, всі проблеми містян вирішуватиме самостійно, а не через помічників. Натомість досвідчені кияни одразу прокоментували. Як тільки завершаться вибори, депутат знову здиміє на років так зо 5 і його номер опиниться поза зоною. Житомирська кандидатка до міської ради підняла курей насміх своєю грамотністю. На її білборді було одразу дві помилки. А от користувачі Фейсбуку припускають, що там мало бути інше слово – досвідчені. Люди в дописах порадили взяти кілька уроків української мови. Не відстав у грамоті ще один кандидат. Із однієї сторони воно смішно, а з іншої стає моторошно, кому довіряєш країну прибирати.
Ще один кандидат хотів поуправлятись у словесній майстерності, а вийшло, як завжди. І знову Житомир креативить. Кандидат-прибулець обіцяє своїм виборцям позаземне життя. Безграмотним лідером стала кандидатка у депутати до Кременчуцької міськради. У її агітаційній листівці було аж 5 помилок. Помилки й інші ляпи – ніщо в порівнянні з прізвищем кандидата у депутати до Рівненської міськради. Це саме той випадок, коли твоє прізвище справляє панахиду твоїй політичній кар'єрі. Да, освічені люди – це круто, в кого взяли свідчення. От вони якраз і повинні забезпечити добробут цього міста. От щасливі містяни. Йдемо до... Ну, власне, щасливі, да, бо далі найщасливіша, найактивніша і, як каже сама Катерина, найдинамічніша рубрика в нашому ефірі – спортивна. Будемо дізнаватися, що ж відбулося. Ну, темп втратили, то 7-1, потім 2-1. Що буде завтра? Хто втратив, хто набрав. Катерина Годунова, добрий вечір. Добрий вечір ще раз, колеги. Ну, відзначу те, що останній матч з Німеччиною все ж таки був не такий вже поганий, тож з іспанцями у нас такі великі надії, скажімо так. Ну, а зараз детальніше. Мої вітання ще раз. В ефірі найдинамічніша та найактивніша рубрика «Київ Ньюзруму». Україна будь-що хоче закріпитися у найсильнішій групі Ліги Націй. Про це заявив Андрій Шевченко на передматчевій прес-конференції напередодні гри з Іспанією. Нині графіку збірної України не позаздриш. Зіграти за один місяць трьома топ-збірними в історії ще не випадало. Але цей досвід для молодих збірників неоціненний. Кадрові втрати через коронавірус та дискваліфікація Малиновського подарували шанс гравцям найближчого резерву. Зокрема, Малиновського може замінити Сидорчук. Шевченко повідомив, має план на гру, який ще сьогодні допрацьовуватимуть на тренуванні. Тож тепер українці точно не будуть ніяковіти від гри з триразовим чемпіоном Європи. Ось, якщо Германія грає більш вертикальними передачами, то Іспанія більше уділяє контролю м'яча. Тобто, і було складно як з німцями, так і з іспанцями буде складно. Так що... Здесь важно будет сыграть очень, очень хорошо в защите. А то, что момент у нас будет, я уверен в этом. Мы стремились попасть на этот уровень. Значит, мы его заслужили. Значит, перед началом Лиги Наций я говорил о том, что для нас будет огромным результатом задержаться здесь. Значит, у нас есть 3 очка, у нас есть 3 игры впереди. Значит, мы будем бороться до конца, будем цепляться до конца для того, чтобы остаться в этой лиге. А от чи здатні наші козаки зупинити фурію? Відповідь на це запитання з'явиться по завершенню матчу 4-го туру Ліги Націй. Команда Андрія Шевченка ще пам'ятає вересневу поразку в Мадриді. А за статистикою протистоянь, наші хлопці у 6 іграх 5 разів програвали піренейцям. Лише один раз у відборі до Євро-2004 українці зуміли розписати мирову – 2-2. Цього разу головний тренер гостей Луїс Енріке привіз до Києва 22 виконавці – Дехе, Рамос, Бускетс, а також юний бомбардир Фаті. На цих зірок точно прийде глядач. Поки що іспанці лише звикають до Олімпійського. Завдання ж підопічних Шевченка буде не дозволити фурії завтра феєрити на полі. Україна – дуже цікава команда. Ми завжди оцінюємо своїх суперників в комплексі, а також враховуємо індивідуальні якості окремих виконавців. Збірна України дотримується певних принципів і зберігає вірність своєму стилю. Думаю, саме це ми і побачимо в її виконанні завтра в грі. А ми зі свого боку постараємось не відходити від нашої традиційної манери. А тепер про справи клубні. «Шахтар» продовжує відновлення після спалаху коронавірусу в команді. Помаранчево-чорні сьогодні провели тренування, якому взяли участь 9 гравців – 2 голкіперів і 7 польових. Болбат, Ісмаїлі та Малишев працювали за індивідуальними програмами. Ще 6 футболістів відправились до національних команд. Інші ж досі перебувають на самоізоляції. Цього разу підопічні Луїша Каштуру розім'ялись, попрацювали з м'ячем і провели коротку двосторонку. Завтра Каштуру залучить до тренувального процесу гравців із молодіжки. Адже вже 17 жовтня гірники мають провести матч 6-го туру української прем'єр-ліги. Їхнім суперником стане Львів.
Баскетбольний клуб «Лейкерс» уперше за 10 років став чемпіоном NBA. У шостому матчі фінальної серії команда з Лос-Анджелеса здолала опір Майамі, завершивши гру з перевагою в 13 очок – 106-93. Так, озерні з загальним рахунком матчів 4-2 здобули титул, уже 17-й в історії клубу. Найвагоміший вклад у перемогу «Лейкерс» ніс 35-річний Леброн Джеймс. У завершальній грі він оформив трипл-дабл, зібравши колекцію з 28 очок, 14 підбирань і 10 передач. Саме його було обрано найціннішим гравцем фіналу. До слова, Джеймс уже вчетверте здобуває подібне визнання. Раніше він ставав MVP фіналу, двічі в складі хітівців і один раз із Клівлендом. Цей титул вкрай важливий для Лейкерс. Коли я прийшов в цю команду, сказав, що поверну трофей до Лос-Анджелеса. Неймовірно бути частиною клубу з таким історичним корінням. Кожен гравець, тренер, працівник клубу і наші вболівальники працювали і заслужили повагу до себе. Дідько, тож проявіть її до нас. Що спільного між тенісом і боксом? Хіба що розминка? Дві зірки цих видів спорту, перша ракетка України Сергій Стаховський та боксер хевівейту Влад Сіренко провели спільне тренування і відкрили один одному особливості боротьби в рингу та на корті. Спочатку хлопці поправлялись на ринзі. Сіренко показав зірковому партнеру, як поводитися під час бою з тінню, стояти на лапах, бити в грушу. Сергій виявився доволі вправним початківцем, ухилявся від хуків, працював корпусом. Далі ж хлопці перемістили на ґрунтовий корт. І вже Стаховський терпляче давав Владу уроки тенісної науки. Ракетка не стала продовженням руки в Сіренка, але м'ячик він відбивав наприкінці гри і справа, і зліва. Головний результат обміну досвідом – піднесений настрій. Білий рушник жодному не знадобився. Весь процес мені дуже сподобався, але я розумію, наскільки я повільний. Тобто, коли я дивлюсь на Влада і він про цього ударить, то ну, просто моторошно і трохи шкода груші, бо і боляче, мабуть. Але, ну, звісно, це дуже класно мати такі, ну, таку змогу вийти на ринг з професіональним боксером, який готується до свого бою, тому, ну, для мене це дуже круто. Мені дуже тяжко сказати, тому що перший раз я її тримаю так в руках і граю. Це дуже цікаво. Мені подобається, але з першого разу я не дуже зрозумів, наскільки це продовження моєї руки. На цьому сьогодні ми ставимо крапку. Про нові перемоги та поразки на світових та українських аренах розкажемо вам уже завтра. Дякуємо, Катерина. Насправді, завтра важливий день. Тільки, як казали іспанці, що їх абсолютно не засмучує кількість українських болівальників на стадіоні. Навпаки, їм ще більшого драйву. Якщо без болівальників вони приробили нас 4-0, то з болівальниками на драйві, боюсь навіть уявити. Але сподіваємося на найкраще. Рухаємося Дякую. Далі, друзі. І в нас сьогодні дійсно багато дуже новин, незважаючи на те, що понеділок. Такий, якби, і важкий день, але цікавий і насичений насправді. Заскочені на гарячому. Поліцейські затримали двох підлітків, які розбили вікно в трамваї. За словами очевидців, пасажири агресивно відреагували на прохання кондуктора одягнути маски, влаштували бійку і взялися трощити салон. Інші пасажири спокійно дивилися на те, що коїться, але вгамувати підлітків ніхто не наважився. Тож вони намагалися навіть і втекти. Але тут їх перестріли правоохоронці, які зупинилися випадково випити кави у сусідньому супермаркеті. Поліцейські досить жорстко повели себе з порушниками, вклали їх на асфальт обличчям донизу. Покарання для хлопців буде визначати суд. Мають з'ясувати також законність дій поліціянтів. Ну, далі вже традиційно у цій частині нашої програми будемо долучати до ефіру нашу прекрасну професійну синоптикиню Наталю Птуху із прогнозом погоди на завтра. Отже, Наталю, добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю вас, Василь та Олено. Долучаюся до вашого ефіру, щоб забезпечити вас максимально якісною новою інформацією у синоптичному світі. Отже, сьогодні в нас 12 жовтня вже добігає свого завершення, і цей день подарував нам чудову жовтневу погоду із доволі високими значеннями температури, як для цього місяця. Але вже 3 години, як сонечко сіло за горизонт, і, відповідно, температура знижується. Зараз всього близько 14 градусів, вітер південно-східного напрямку слабкий.
Отже, завтра буде практично така сама погода, і стовпчики термометрів знову покажуть доволі високі значення. До 21 прогріється приземний шар повітря у столиці. І це, у свою чергу, на 8 градусів вище денної кліматичної норми для цього місяця. З приводу опадів, то завтра ми знову ж таки не очікуємо. Переважатиме погода, без опадів буде більше сонечка. У найближчі кілька годин хмарна погода з проясненнями, хмарність 5-7 балів. Вітер південно-східний напрямок зберігає 3-8 метрів на секунду. Атмосферний тиск продовжує підвищуватися і у найближчі години буде становити 747 міліметрів ртутного стовпчика. Ну і, звичайно, надвечір підвищується відносна вологість і вже скоро вона буде майже 85%. Тож, поки що на цьому у мене все. А ось яка погода очікує нас наприкінці тижня, які синоптичні сюрпризи нам підготував кінець цього тижня, розкажу у наступному включенні. Тож, дочекайтеся. Ну, це був короткий прогноз якраз на завтра від Наталі Птухи. І трохи згодом ми ще почуємо від неї ситуацію метеорологічну на найближчі 7 днів. Ну, а рухаємося далі. І після невеликої паузи будемо продовжувати вас знайомити з основними подіями дня, знаходячись тут в програмі «Київ Ньюзрум» у головній студії новин на Подолі у прямому ефірі. Так що не перемикайтеся, до вашої уваги таке. Мешканці одного з під'їздів цієї багатоповерхівки на своїх кухнях постійно відчувають запахи кулінарних вподобань від своїх сусідів. Що робити, коли у вас в квартирі усі аромати кухні від сусідів? Поради експертів у рубриці «Київ на твоєму боці». Поділба з реклами. Історичний район столиці потрохи стає частішим. З фасадів будинків демонтували вивіски реклами банери. Як змінився Поділ, чи помітили це містяни? Пробували, одну взяли, попробували, подошла, не подошла. Ну, так от ми і вибрали для себе. Чому не варто купувати одну зубну пасту для всієї родини? Про тонкощі вибору в матеріалі колег із програми «Якісне життя».